запустив запис. Ахуєнний запис на YouTube вийшов там, де стрімер іде курити на 5 хвилин на початку стріма. Коротше, стартуємо. Ще разок. Мене норм чути? Плюсик в чат. Найс. Погнали. Погнали. Так, наскільки я пам'ятаю, то ми були останній раз в Роквері. А зараз у мене фанділа. Це типу братішку треба свого знайти. Контейнмент Паноптікон. В контейнменті я ще не був. Так, напевно, треба тоді бігти до цього. До речі, це щось ще я не підбирав. А, ні, це я плею. Окей. Тоді їбашим в контейнмент. Треба подивитися, ще які місії в мене є. Так, напевно тоді да. Йдемо в цей сектор. Найдемо діло, на потім подивимося. Наскільки я шарю, то тренінг, оце тренінг-сектор, то він ще закритий. В принципі, ми нічого такого не робили, що він мав відкритися. Тому так, він ніби закритий. Так, я альтабнусь. Окей. Погнали. Third item. Так, треба подивитися, що в мене стоїть. У мене стоїть, бля. Зразу ці чели. Ладно, пройдемося поки тут, повтикаємо. Тут є оцей заряджений тіпочок. Ентропіо Еко. О, до речі, цього ще не було. Мені здається, це на щось. Це здається на прокачку до 3-го левела. Типу, до 4-го левела цього. Саліст. Саліст. Опа. Вау! Це я, до речі, задешився, я аж ахуяв від того, що я це зробив. Ти гнида, блін. Опа-па. Так, у нього ніби бронька відновилась. Так, і ти гнить. Так, я думаю, тут можна якщо сховатися. Я! Але не попав. І що твої такі жваві стали? Блін, насправді жваві якісь стали. Я щось лов. Найс! Так. Значить, це в нас що? Це ще нічого. Це ще ніякий. Ми ще ні в якому секторі.
Так, чи тут щось є? Нам почекаємо. Ніц нема, ніц нема, ніц нема, ніц нема, ніц нема. Окей, з іншої сторони, може якісь доки, щось таке. Що за світло? Він має бути в паноптіконі. Spin Grouping Efficiency. Це походу на третій. Ой, не на третій. Це можна на... Це можна на цей, на автомат зарядити. Тому що тут третій, перший стоїть. Accuracy плюс 16 норм. Ну ладно, цей пірс супер люта імба. О, господи. Найс. Так. Нема, тут нема. Нема, тут нема. Коротше, ніби нічого тут немає. Я думаю, що можна йти... А, є. Лол. Object and Item Distinctions. Так, чекнемо, що це таке. Так, while items and objects of power may seem similar at first, it's important to note some very key distinctions. Firstly, objects of power grant para-utilitarian abilities. Так, там якийсь файл. Secondly, objects of power translocate anyone who makes physical contact to the astral plane. Translocate. Це в цьому, this widely believed to not be due to the choice affiliation with objects of power. Not every individual is allowed in the astral plane, which indicates otherwise. Thirdly, and this is not always the case, objects of power are much more paranaturally than altered items. Looking at the specific criteria that defines so, it is no wonder they are notably rarer than altered items. In fact, we have... Окей. В принципі, мені здається... I'm making a formal security order due to the incident in April, case number 21HQ593. Improper use of the jukebox altered item led to 2 fatalities. We believe a pair of agents used the jukebox to travel to the quarry threshold and engage in inappropriate workplace behavior. Ясно. An expedition team found them decomposing at the formation's base a week later. At least we found out the jukebox doesn't bring corpses back when the song ends. I'm having the jukebox placed in a secure location in the executive sector. It should never have been accessible to low clearance staff in the first place. The new location's security and proximity to a high-traffic area will prevent misuse, while still allowing for expedition teams to access it when required. See me for any further details. Окей. На Hotline, це що Astral Constructs. Блять, серйозно? Лол. Ну це така інфа. Десь на початок гри. Можливо, воно просто підлагує. Можливо, воно просто підлагує і не бачить, що я... Так, мені треба тут направо. Ясно. Я, в принципі, лише про це думав. Це якийсь заряджений. Блять, не той ствол. Так, можна переключитись, перезарядочка, і зараз хлопці якраз сюди забіжуть. Ой-ой. Серйозно, чел. Синку. Ви бачу. Так, один біжить туди, один біжить туди. Бля. Я здох. Я не здох. Так, мені треба вниз. Це було...
Це було на межі фолу. Пам-пара-пам-пам. Так, ідемо почекаємо, чи тут щось є. Так, це взагалі мета, ми в Logistics. Другий поверх. Там якась діч. Окей, це куди? Це кудись. Окей, потім забіжимо. Будемо чисто глянути, чи ми нічого не проїбали тут. Стоп. Так, у мене ще там ніби якісь віабілки є. У мене стоїть Health Boost. А це Evade Dodge Cost. Оця нова. Ну це одиничка. Я напевно її зразу деконструюю. Ще моди якісь підлетіли. Другий мод на Projectile Speed і Projectile Fire. Думаю, лише так як є. Окей. Так. Справа якось дуже закрито. Біжимо, напевно, просто вперед. І глянемо, що там. Туалет. Може бути оця скринька. Нема. Окей. Так, далі. Так. О, паноптикон. Найс. Так, я в кінці цього. Я на початку цього не робив фаст-рекап, як було попереднього, тому що я думаю, що можна просто повтикати. Можна просто повтикати ці відосики на ютубчику. Того таке. Світлос. Medical Wing. Ремонт. Ще треба якось пропустити? Блін, двері. А тут не відкривається. Окей. Так, Logistics, Central. Тут нема куди йти. Ладно, йдемо туди. Medical Wing. Понял. Блин, настрою точка. Пизда хуёво. Було добре, якби вони сюди йшли, а не я. Хоча ладно. Тому треба зробити так. Підйом гранату, лоу. Цікаво, що вона не зірвалась в мене в руці. Ладно, я думаю, що можна просто так. Найс, ремоут. Тот. Цього левела в мене ще немає. Так, а що це взагалі таке? Medical Wing. Можна далі
кудись йти. Тут десь мав бути вхід в паноптикум, якось так воно називалось. Паноптикон. Ремонт тот. До речі, Настя, думкаю, поки в руці, то не може взірватися. Ну да. Але перший раз хоча б, як це, осмислено дропнув її, а не... Так, стоп. Тут ніц немає, туди вхід закритий. А, тут є сходи. Окей. І тут є ящичок. Цікаво, а Андрій, можна говорити? Мені цікаво, скільки загалом проходження займає часу. Ну, в середньому, принаймні. Мені просто цікаво, наскільки я просунувся далеко. Якщо брати, скільки загалом може часу зайняти проходження. У мене вже скільки? У мене щось там вже 13 годин, чи щось таке. Господи, блять. Так, це що? Logistics. 6-й левел. Ну, 6-й левел це Г. Бля. Я не знаю, як краще поставити. Бля, хлопці, щось тут забагато, ні? Ну, турі забагато, їбать. Пушка імба. Їбать. Ammo efficiency. Насправді, якщо ammo efficiency, ammo cost per shot мінус 8. Ладно, це таке. А це що? Energy плюс 10? Ладно, в принципі, поки. Лиш би зараз на секундка, сука. Воу-воу-воу. Убив? Челік, ти, блін, будеш виходити чи ні? Бля, так не хочеться заходити, зараз не буде бити. Ясно. Давай, кивайся, войч. Ёб твою мать. Як же ж падло, сука. Ну все, почало ехо летіти, я на початку голу, здається, в районі 18. Найс. Почало ехо летіти в якому плані? Ти маєш на увазі ентропік ехо, я думав, що мікро почав. Мікро почало передовувати. Стоп, а де це я? Я це ще в медичному крилі. Ну таке, медициною тут явно не пахне. Так, це я звідси перейшов. А що в цих дверях? В цих дверях був якраз цей челік. Окей. Health boost. Personal mod. Тут
ніц нема. Тут енерджі тільки. Ладно, все. Так, ми тоді, получається, це що таке? Remote. Panopticon, наверх. Security, Medical Wing. Блін, у нас щас там буде. О, господи, як можна. Стоп, а я тут хіба не був? Я не був. Ладно, втикаємо поки. Тут насправді мала бути точка, по ідеї, сейв. Ну не сейв, а чекпоінт, чисто щоб ХП відновити і... Чи я тут був? Ні, точно не був. Чи був? Launch Efficiency. Оце щось може бути хороше, якщо багато. Launch Energy Cost мінус 13, а в мене перки Energy Recovery Speed 37. А тут Launch Energy Cost мінус 13. Ну, в принципі, не так багато. Так. Тут, по ідеї, шостий, в мене нема шостого. Globe Procedures. Так, Case Files. Так, no unique procedures required. However, contact should be limited as some report feeling disoriented after touching it. Description. Item is handmade, set in dark wood. The item itself is це, походу, лакований, вручну помальований. Вільно крутиться всі сторони. По всім осям. While the continents and oceans are recognizable those of Earth, careful examination has revealed numerous and other geographic additions that do not exist on our planet. Я так розумію, що там, типа, якась спеціальна глобус, типу, на якому ще якісь містичні об'єкти є, щось таке. One of these islands has a city marked on it named Tanrelio. There are no signatures left by its maker. Physical contact renders subject dizzy and disoriented with some reporting a feeling of unfamiliarity with their surroundings. This effect seems to grow worse with prolonged content, culminating in a sense of listness. Ну, коротше, я так поняв, success has been observed in... Поняв. Коротше, такий ітем. При депресії не радять. На dead inside item. Так. Це кудись далі. Це де я взагалі? Окей, тут, по ідеї, має бути теж двері, які... Опа. Челік. Тут я його, напевно, включу. August 4th, 1964. We discovered the oldest house while investigating a suspected altered world event case in the New York City subway tunnels. The agents found their way up into the building. Once we became aware of it, it was there. For the rest of the population, it was hiding in plain sight. A slippery blind spot, seemingly discouraging observation. It's a place of power, an ongoing AWE of its own, seemingly adhering to its physical outer constraints and yet constantly breaking the known boundaries of reality. It's unstable, shifting. Note,
For more details on control points and the research and process to stabilize and secure the core sectors, refer to a separate presentation. After extensive research and investigation, the Bureau made the building its headquarters on November 13th, 1968. The Federal Bureau of Control was never out in the open. This was always an obfuscated, classified top-secret operation. So imagine our surprise when the building's observation-resistant aspects began in some unquantifiable way to affect the Bureau as a whole. August 4th, 1964. We discovered the oldest... The building is not in scale. The dimensions illustrated here are representative of the input, and the actual outer size of the building is much smaller. Окей. Ну, хоча б є якесь пояснення. Типу, того, що було на початку. Dodge efficiency. Мінус 14. Окей. Ніби не був. Блін, до речі, секунду, я лише поміняю на цьому. Граємо. Все, апдейтнув стрім. Я ще забувся. Так, туди я не можу піти по карті. Треба йти сюди до жовтого. Транзит коридор, Prime Candidate Program. Лол, тут зараз треба буде знову йти в готелі, я бачу цю штучку, яку треба 3 рази. P6 is what the Bureau calls Dylan. His cell's been breached. Та я. Has found him. Are you there with him? Can you protect him? Сел? То це може бути якийсь челік, що вона зараз його просто свого брата просто загасить. Так. Ну, тут є прохід напряму. Pierce Zoom Boost. Це, походу, другий рівень. Це, до речі, може бути Zoom плюс 14. Ладно, це, в принципі, хуйня. Мені і так вистачає. Zoom. Окей, там нічого немає. В шелтері, я, здається, не був ще. Ніби як. Так, паноптиком просто прямо. В шелтері я не був. Опа-па-па-па-па-па. Launch Efficiency, це щось бодре під'їхало, це 4 рівень. Мінус 16. Ну подивимося, скільки я зможу зарядити. Раз, два, три, і маленький об'єкт. Коротше, хуйня. Треба... А що в мене до того стояло? У мене до того стояло, походу, на ХП просто штука. Energy плюс 10. Weight, Health. О, господи, блядь, скільки йовані звуки. Коротше, біжимо далі. Будемо шукати того діла. Цікаво, що то був за чорний чел в кінці минулої серії. До речі, там щось може бути. Ладно, підемо сюди. Чекнемо. Раз. Блять! Раз. Чекай, я що тут пишу? Ладно, третій раз. Пау. Traverse the Ocean View Model. Тут, по ідеї, має бути закрито. Там. Треба ключі якось дістати.
Блядь. Ага. Тримаєш в курсі. Так, тут, напевно, треба... Я тут нічого не можу переставляти. Знаєш, походу, треба просто... Потрібну кімнату знайти. А, вона взагалі відрізняється. Лоу. Ну, ключі, зазвичай, завжди тут. Але зараз... Тяжко. Що тут намальовані? Коні просто. Гора і коні. Окей, може щось з'явилося тепер. Ми пофіксили. Тепер може тут щось з'явилось? О, з'явилось ключі. Найс. Ладно, я тут файтись не можу, в принципі, так що я не думаю, що щось. Раз. Два. 3. Ебать нахуй. It's been a long time since Dylan and I knew each other. I've wondered about him. What kind of man he'd grow up to be. Were things as hard for him as they were for me? Maybe in here, they were even harder. Па-па-па, це що таке? Oh, hello. Is there something I can help you with? I'm Jesse, the new director. I need to get inside. New director? Right. Well, okay. Hello, I'm Frederick Langston, the Panopticon supervisor. It's not the best time for a tour. We have hiss everywhere, numerous cell breaches, and system failures across the board, but you're the director, so here we go. Founded by Zachariah Trench, the Panopticon is our state-of-the-art repository for all altered items, don't have time for objects, this. power, and... I was told Dylan Faden was kept here. Can you help me find him? Faden? Sure. Darling wanted him somewhere secure and isolated away from people. He's in the maximum security cells, upper level. But there's currently a pressing matter, ma'am. We've got an object of power loose in there. It's wrecking the place. The Benikoff TV, it's a real doozy. Salvador took a team in to handle it, but no one's heard from them for hours. This is a Category 5 OOP we're talking about, and if we don't contain it soon, it will tear the Panopticon apart. And we don't want all those altered items getting loose, ma'am. No, trust me. Dylan's in there. Open the door, Langston. I'll handle it. If you say so. I usually tell first-timers not to touch anything, so, just do that. Here, I'll get the door for you. And please, ma'am, call me Fred. Thanks, Langston. Може, у тебе тут щось є, Лангстон? Hey, listen to this. Containment failure in Panopticon. Термос про... Це якийсь Object of Power. Це floppy disk, це старе. No unique procedures required. Arted status is suspected but unverified. Blue coffee thermos with white plastic cap and a logo. Of Oh Dear Dinner located in Bright Falls. The item responds to formula... якась там, yet no discernible altered effect has been discovered, other than keeping liquids warm for some plainly long period of time. It's also worth noting that the coffee from the thermos is always refreshing and strong, no matter its quality, before being poured into the item. Лол. Ладно, не буду читати бекграунд. On sale, 69! Дуже фановий об'єкт. 69! Panopticon. Dylan's close. But that object of power might wreck this place before I find him. Добре, що є сейфпойнт. Так, Astral Constructs, Weapon Mod. О, лоу. Можна би завредити спін. Corrupted Samples багато є. О, Upgrade Pierce. Оце вообще імба.
Мені здається, що Пірс. Тупо кайф буде апгрейднути. Спін. Ну, спін таке. Пірс імба. Так, і я подивлюся, чи я можу. Я поняв. Ну, коротше. Це ми зробимо потім. Так, значить далі. Firebreak. Archives. Блять. Так пану стріляю. Там нема десь ховатися. Є. Це принаймні імба. Так. Куди там можна спуститись? Тяжко. А, стоп, я ж мод на другий не поставив. Другий ніби мод не поставив. Так, ну, насправді, damage boost. Damage while aiming, energy gained from headshots. Це насправді доволі непогана штука. В 21. А воно, по ідеї, все одно буде вистачити. А, мені ж енергії, по суті, не треба, типа, на цей, мені, якби пулю давали, то було б імба. Ладно, damage, zoom. Блін. Здається, що це не така імба з зумом. Алло, я був так дамажений? Так, мені здається, з зумом хуйня. Треба просто брати урончик. Навіть 25. Типу, у мене що тут? Headshot damage. І просто damage. Нормально, в принципі. Блін, насправді. Жорстко. Fortified unit. Charge Blast Boost. Charge Blast Boost. Це щось цікаве. Blast Radius 44. Exclusive to Charge і Surge. Ніхуя собі. Це що взагалі? Це якісь нові ці? Це, походу, якісь нові... нові типу пушек відкрились. Треба, до речі, глянути. Тут ніц. Вниз, падло, спускатись, пізда! Чи мене там зараз козацтво не ушатало? Так, щось тут було? Ні. Немає. Так, P6Cell 5. Поняв, треба на 5-й поверх. Elevator. Бля. Something went wrong with the Bureau's plan to make Dylan the next director. Marshall made it sound like it was all Dylan's fault, but
Так, секунду, дамаг. Energy, дамаг, мені здається, найс, бо іноді трошечки не вистачає. Ну да. Мені здається, що якраз проти ось цих броньованих мені не треба буде потім переключатися і добувати їх звичайними шотами. I don't think she's telling me everything. Мені здається, типу, що цей челік льотає там. Ага! Давайте в курсі. Десь я ствол не можу взяти в руку. Ага. Блін, я сподіваюся, що Ділан це не бос. Ні, челік, зараз я зроблю це. А то ще зараз підану. Якщо ти якийсь супер шильний. І заодно чекну. Що там взагалі по цим? Upgrade grip, upgrade spin, upgrade shatter. Construct charge. Charge holds up to 3 explosive projectiles that can stagger enemies caught in their blast radius. Бля, чого тут немає звичайної? Типу, урон? Там розкид, щось таке. То я не розумію. Я не розумію, хто. Не розумію, наскільки жорстко херачиться. Ой, ладно. Я думаю, next штуку ми просто апнемо моди. Напевно, так. What are you doing in there? Oh, thank God! Look, someone has to watch this object at all times, or it deviates. My shift replacement never showed up. Can you help me? Damn. I can't, I'm sorry. There's an emergency. I'll come back, I promise. Okay, okay, just don't forget. I can't stare at this thing much longer. Я знаю. В принципі, можна, чи ні. Assist the agent in the panopticon cell after Dylan has been found. Понял. Та нема. Bridge duty, my brother's keeper. Ой. Subdue the Bennikov TV object of power. Що означає subdue? Що означає subdue? Translate. Subdue. Підпорядкувати. А, підпорядкувати. Тобто, типа, він буде під моїм контролем. Це як це? Bound. З ким він пиздився? А там є челік, лол. Господи, це що було? Блін, але тут насправді багато літав. Brace yourselves. Shoot to kill. О, да, найс. Хто, де? Єбать! До побачення. Nice. You're welcome, челіки. You're welcome. Tropic Echo. Sorry за альтап. Щось мені підказує, що Ділан шильний.
Twisted Passage. That's the object of power. I need to cleanse it. Зараз звідти вилізаю, я забув, як ще їх звати з дзвінка. Самара, точно. Бля, мені треба з ним битися ще. Зараз по якусь кнопку треба нажати. Не ти дивишся телевізор, а телевізор дивиться на тебе. Cleanse the banning of TV. Та ясно. Стоп. Єбать. Casual. Так, ладно, мені здається, що... Серйозно? Очевидно. Дуже цікаво. А мені типа не дозволяє їх перестріляти? Ой, мені типа треба в зону зайти. Да. Ладно, чекаємо перезарядки. Треба зразу подумати, де сховатися, бо це насправді капець парашна точка. О, там є кубик. Якщо падуть. Так, ну по ідеї треба виробити цього, типа. Що? Чи це... А, це мені треба об'єкт захопити. Походу. Чи що? Ну, з плюсів він не хілиться.
team didn't stand a chance against the Hiss. No one here does. Ну він насправді, їбать, притул дамажить, дай Боже. Оця штука. Я аж охуєв від того, що я захуяв тільки що. Okay. Насправді політ з дешем люта імба. Okay. Dealt with the TV. Now I can find Dylan. No. Now you can хлопанути челіку, подивитися на об'єкт. Anchor Supplement. Anchor Supplement. Це що таке? Bannock of TV. Ну, в принципі, ми вже поїмо. А це що? The crew of the White Ocelot first encountered a strange spherical phenomenon while fishing in the... Witnesses described it as a black sphere with faint light behind it. It hovered just off the bow of the ship. Okay, soon after the vessel lost structural integrity, the ship's metal rusted and fell apart within minutes. As the ship sank, the sphere lowered into the water. A passing fishing vessel called the agents were dispatched to the White Ocelot's last known coordinates and began diving operation. On the ocean floor, the agents found the sphere. The ship was entirely destroyed except for its anchor. And agents lifted the anchor of the ocean floor. They noticed the sphere behaved in conjunction with the anchor, moving and stopping as one. Contact with the sphere was avoided by handling the anchor proved harmless. The item was transported by the...
Окей. Правда. Так, там ще щось є. Приятний дід. А, це якраз челік, який тільки що мене гасив. Так. Ми таки не розкрили головну таємницю цієї гри. Поки що. Його прибиральник такий попайний тип. Блядь, ну серйозно. Ну це, до речі, імба. Тому що тут автоїм є на цю штуку. Типа це прям люта імба. Remote Dot. Ну там тільки хіл, але я фуловий. Тут тільки хіл. А бля, я забув, що це цей. Ще світик перевернутий. Сходи. Лоу. Лоу. Челіки тупо генії на розробочиках. Нормально так передовують з кімнаті. Так. Collectibles. Нет, case files. Paper Lantern Supplement. The lantern was discovered at the street-side ramen shop in Tokyo, Japan, named щось там. Якось там, точніше. The shop gained immense popularity due to this item, this shining beacon hanging in its doorway. A visiting documentarian was similarly enthralled. Так, що таке enthralled? Цього ми не знаємо. Enthralled. Захоплений. А як читається? Enthralled. Enthralled. Ясно. Enthralled by the crimson luster. Що таке luster? Блиск. Малиновий блиск of the lantern and helped it find international acclaim. Коротше, я думаю, що впадло це читати. Ніби не... I write this... It's not a song so familiar. It reminds me of summer nights. Ладно. The author of this document was detained shortly after this case file was distributed. Individual handling of the item is now prohibited. Information in this document may be compromised by the author's obvious infatuation with the item. Infatuation — це що, як типу, надто сильна захопленість? Це буде слово. Infatuation. Закоханість. Пристрасна закоханість. Ясно. Так, а що по модам? Четвертий лаунчкост. Хуйня. А тут. Ясно. Так, search for in the... Бля, знову. Це така імба, що її просто не можна юзати. Тільки не розумію, де ще челіки. Але я чую гниду, яка хоче ракети випускати. Чи на мене паяє просто. До речі! Бля. Походу спеціально зроблено так, щоб я на них не міг залізти, чи що? Щось не врубаюсь. Ладно, йдемо поможемо цьому челіку. Яка місія зараз? Go to
Це не то. Джессі, she gains the ability to levitate by binding the back of the object of power. Окей, search within in the maximum security cells 5th floor. Мені треба цьому челіку допомогти. Думаю, поможемо йому. Чи мені йому треба допомогти після того, як діло не знайду. Nopticon who has been left to stare at refrigerator altered item. He can't stare much longer, but if he blinks, then refrigerator will deviate. Сусідня. Бля, точно, страділо знайти. Походу, треба літати зараз. Правда, я щось не дуже шарю. Ліфт їде тільки на... з 1 по 4. Можливо, в кінці. Так, після Ділана. Тільки я не розумію, тут сходи є. А долетіти до 5-го я не можу. Чи можу я, наприклад, з цієї балки летіти? Можу. Я чуть не можу. А якщо я на цю штуку залізу? Без шансів. А, мені треба туди, я дебіл. І звідси мені до сюди. Хлопці, за що це драматична музика? За що це не драматичні постріли? Просто рятую брата. Ясно. О, лол, це ж теж типа заборонений об'єкт. Це я пам'ятаю, бо ми про нього читали. Цей челік вроді просто може по воді цей. Дешитись по воді, щось таке. Я пам'ятаю, що коли його перевозили, то здається гелікоптер розбився. А ось цю штуку я не пам'ятаю, про неї не знаходив нічого. Шарик якийсь. Shatter Projectile Boost. Ну, на Shatter похуй не знаю. Це що? Це кулер з водою? Окей. До речі, а мене загалом норм чути? Норм. Найс. Так. So close. First floor. Лоу. Hello? Can you hear me? Jesse. Are you there, Jesse? Emily? He's gone. Dylan isn't here. He might be nearby. Or maybe the hiss got to him. I don't know. Jesse, listen. Dylan's here. With us. He just walked in. He says he is giving himself up. He's been affected by the hiss, but he is different than the others. We must isolate him. I'm on my way. We need to get back. Блять, серйозно? I have to see my brother.
He's not your brother anymore. Де цей? Що це за... Ніби нічого немає. All right, I won't take up too much of your time today, Dylan. Like I said, I want to talk about Jesse, your sister. What about her? I just want to get your perspective. What do you think of her? What kind of person is she? That sort of thing. I adored my sister. When I was little, I mean, back in ordinary. And you don't anymore? When I first got here, sure. I'd always hoped she'd come too. Find me, to take me home. We went everywhere together. Why should this be any different? Casper said she could come too, to the Bureau. If she wanted to. But she never did. Why do you think that is? Because she didn't care about me. She always wanted to be out on her own, seeing the world. She always said so. I guess she got what she wanted. Great. So she wanted to see the world. Did she ever mention any place in particular? Why? We like to ask questions. Any particular cities, towns, landmarks, anything like that? I don't remember. What about family friends? Were you close with anyone living outside of ordinary? I'm done with this. Tell Casper I want pizza for lunch today. Dylan, wait. We're not... End of session. Походу, типа налаштувала Ділана проти неї. А, тут, походу, внутрі більше нічого немає. Короче. Блять, серйозно. Ой. Бля. О, лоу. Levitation duration. Press C while levitating to slam into the ground and damage nearby units. Що ж це мені нагадує? Якусь гру мені нагадує. Не, думаю, похуй. Base with deal of 75 launch damage. Health, energy. В принципі. Ну, Levitation це загалом окрема штука. Хоча воно бере тільки 2. Типа на 20% покращити.
Це прям непогано. А воно все на 10% покращується. Цікаво, чи воно, типу, накопичально працює, що, типу, умовно це буде 10% від 110, бо тут вже 10 додається, чи ні. Ладно, я не знаю. 75 to launch damage. Ну, launch damage проти челіків він імбовий. Я, в принципі, думаю його качати. Але, напевно, вкачаю енергію. Так. Не знаю, чи це хороший вибір, чи поганий. Наскільки я пам'ятаю, то я можу... Так. Правда, я не можу тепер ці штуки, але скрафчу потім. Але добре, що в мене є все четверте. Fast travel. Тут. Так, там має бути не maintenance, а executive. Щас буде заруба. Щас будуть нереальні катки в нього в неї з братом. Так, мені в протилежну сторону. До речі, блін, я тут ніколи, я тут ні разу не ходив. Timeline of events. Speech analysis. Linguistic ability. Блін, мені здається, їх не було, бо перший раз бачу на підсвіченні. Initial impressions. Чи вони кожного разу були, але я просто кожного разу їх ігнорував, щоб пошвидше звідси втекти. Undefined reading. Ладно, прочитаємо щось тут. Можливо, те, що вона зараз буде розказувати, буде якось до цього відноситися. Unread 1. Control points. All right, I won't take up too much of your time. To examine the invasion timeline of events for possible patterns in his behavior. Establishing a timeline is difficult at present because of lack of reliable communications between bureau sectors and staff. Так, surviving personal. Мені здається, це все... If you understand the his to be a force based on vibration resonance, then perhaps the interpretation is enough. Тяжко. Тож, we were able to record a first-hand recitation of the chanting, see the corresponding audio record, initial impressions. Мені здається, це все, походу, initial encounters with the entity known as the his have revealed various behavioral facts. Most notably, the his is able to invade corrupt control points. Мені здається, це все початково. My final observation comes from Mr. Faden herself. Mrs. Faden herself, she is able to cleanse material. Поняв. Це, напевно, було тільки що написано. Compiled by Emily Pop. Ну, це ще віха, це Емілі, наскільки я пам'ятаю. It's happening. After all these years, Dylan is here. But am I too late? How is he? I need to know. He's clearly been affected by the hiss, but it's different than any other manifestation we've recorded. Maybe what makes you so special is genetic. He was a prime candidate. Or maybe it's Polaris protecting him, something else affecting the situation. I need to run tests. He seems more in control, more present. I want to see him. My brother. Or is he? Of course. Now, Marshall set up an HRA-warded cage to contain him. It's on the upper floor, up the stairs. Okay, I need to go. Jesse,
Be careful. Oh my god, did she have to write everything in her made-up gibberish code? Fucking Marshall, with her CIA spy shit, god. I found this token. Any idea what it does? Ah, that is a jukebox token. Little bastards turn up in the weirdest places, like bad pennies. The Rangers use them to activate an old object of power. A jukebox, I assume. Does it have any good songs? Nope, just the one record. Hey, be careful turning it on, though. When it's playing, you get a free trip to the formation. The formation? That sounds ominous. Why does it send you there? The Bureau has been wondering that for years. I mean, it's just a pile of rocks built by God knows who, but... Well, researchers have confirmed it's in the same threshold as the quarry. Well, no one's ever been able to map a physical route to the formation from maintenance. So it's in the quarry. You just don't know where. Pretty much. We only send in annual expeditions to the formation now. Checkups, Salvador calls them. This year's team went in the day the hiss arrived. Come to think of it, the song should have run back hours ago. I can go in and take a look. I'd appreciate that. The jukebox is kept just past the security booth over there. Just put in the token and enjoy the ride. I have to go. Me too. You're not the only one who's busy, you know. See you soon. Jukebox can be selected at control points. Running through the alerts were countermeasures, expeditions, and defeating elite enemies. Якщо я його не проїбав, я мав би ще його мати. Поняв. Поняв. Ну. 1 за десятку, 5 за 40, 3 за 25. Понятно. Але я не можу їх тут юзати. До речі, да. Шмоту мені так і не дали. Так, ідем Ділана. Good to have you back. Мені треба з ним поговорити. Походу там. I don't think I ever told you this, but I was actually on the path to being a ranger once. Did the whole boot camp thing, even got rookie status. Anyway, not the point. My old ranger squad was a great bunch. There was 6 plus me. Remus, Hazard, Cho, Guy, Hepton, Stoll, and Thompson. They were supposed to get back from an expedition yesterday. We had beers and wings planned. Problem is, they weren't here when Darling handed out the HRAs. Then they had nothing protecting them from the hiss. You see, they prepped for the worst, but I think that we're already past that. We all wore these pouches around our neck, and I really don't want the hiss to get them. Could you find him for me? The squad would have come back through maintenance, but they probably spread out from there. I'll keep an eye out for them, Arish. And I won't let them stay hiss. I have to go. Me too. You're not the only one who's busy, you know. Я тупо не бачу... Hey, watch yourself out. Я не бачу... Ладно, мені напевно просто треба в цей. Welcome back. Да, дякую. Good luck out there. Upper floor — це який флор? Research? Ладно, подивимося на цьому. Лаунч кайф ніби.
Всі вони магазині, ні, мамочка, їх німа. Ладно, я подивлюсь по фаст-травелу, можливо десь тут пров'є мені. Не тут. Не тут. Не тут. А де? З ким мені треба поговорити? А я тут не можу юзати силу? Можна якось... Куди? Нічого я не можу тут сили юзати, челіки. Distorts you. Happiness comes, white pearls, but yellow and red in the eye. Through a mirror, inverted is made right. Leave your insides by the door. Push the fingers through the surface into the way. You've always been a new you. You want us to control. We stand around you while you dream. You can almost hear our words, but you forget. Through time, the thunder's hum distorts you. Happiness comes, white pearls, but yellow and red in the eye. Through a mirror, the inverted is made right. You are a worm through time. Shit. The thunder's hum distorts you. That's Dylan. Can you hear me? Oh, come on, Dylan. I'm here. I found you. You've always been a new you. You want us to control. Do you know who I am? Oh, you know me. Say it. You are Dylan Faden's sister. He's talking in the third person. Always a good sign. Do you know who you are? Not Dylan. Trench and Darling made sure of that. I'm P6. P6. But I'm better now. The hiss made me better. Push the fingers through the surface into the wet. You've always been the new you. You want this Can you to stop be that? true. Please. Not exactly the reunion I'd hoped for. It Тут feels плюс. good to say those words. I want to say them. They sound good. They make me feel good. Don't you want to say them too? No. Fuck off, no. You need to help me get this thing out of his head. If he is still in there, if there is anything left, you have to help me. You came in through the hole in you. We let you in. You've always been here. The only truth. A copy of a copy of a copy of a copy. Stop it! Orange peel. Shit. Shit. He can see you. This is not safe. We found Polaris together with my sister when we were very small. In ordinary. In the desert, through the door opened up by the slide projector. But she didn't help when Trench took me away. She didn't give me any powers. All the powers are my own powers. She didn't help when they locked me up for years. After the song time for applause, we build you till nothing remains. The egg cracks and the truth will emerge out of you. You are home. The Bureau brought the slide projector back here with me. And the Bureau did what the Bureau does. They used it. And they found... They opened the door up to the hiss. That's the only thing I can thank them for. There. There it is. We stopped the Altered World event in Ordinary when we shut down the slide projector. And now the projector's here. An earworm is a tune you can't stop humming in a dream. Baby, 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 yeah. Just plastic. So safe. Nothing to worry about.
funny. I welcomed the hiss. I let it in. To get rid of her. The hiss set me free. Polaris is using you. The Bureau is using you. You are a puppet. You can almost hear our words, but you forget. If we shut off the slide projector, maybe that will stop the hiss. Maybe it's not too late for my brother. You must see the truth for yourself, Jesse. Sister. The horrible truth about the Bureau. The hiss is the better option. Go to the Prime Candidate program in the containment sector. I have the keycard to get you there. Salvador wanted me to have it. Wanted? Bullshit. I saw what the hiss did to Salvador. What it turned him into. Okay, Dylan. I'll go. I want to see the truth for myself. I'll go. But only to look for this light projector. You can help me. We can end this. Це перепустка, 6. Єп. Ще лік такий. Заряджений. Цікаво, це можна розробити? Ладно, краще не буде, напевно. Чи? Не можна. Apparently the director restored HRA production. They're already getting other survivors out of safe rooms. Great. What do you know about this Arish guy? I heard some rangers saying he saved them in maintenance. They were attacked by new hiss, and Arish got them out. All right, but still. Sticky note complaint, якась херня. I don't know if I like А, я понял. Получается, не якась херня. Shutter recoil efficiency. Блін, насправді можна було б... R4 reports RAM. Sticky note complaint. Короче. As we all should know by now, there are 4 reports are due by the end of the week. We are still waiting on them from a number of people. If you need an extension, please request from R4. Короче, це... Useless info. Або я додік. House memory. Так, але я не знаю, що робити. Мені іти і дивитись. Мені здається, що це основна лінія квестів. Основна лінія квестів. Я ж не впевнений, чи мені потрібно йти по ній. Хоча... Да, бо квестів... Що? Find the 6 pouches. А, це сет квест. Ніхуя собі, там їх треба захуярити. Окей. То це мені, виходить, назад треба йти? А ні, це інший відділ. Це там, де я вже був. І сюди. Так, fast travel. Значить, це має бути в containment. Ну, ніби недалеко. Ніби як. Блін, а тут другий поверх. Можливо, легше звідси просто. Напевно, сюди піду. Так, цікаво, скільки я вже граю. Запис іде 1:30. Окей. О, блін, можна цього челіка попробувати врятувати. Я ж Ділана по факту то знайшов. Господи, це звідки було? А, цей чел.
Ладно, мені чисто цікаво. Fridge Duty. Це воно. Так, чи можу я просто... Блін, точно, треба просто відкрити, щоб не альтабитись. О, лол. Щоб не альтабитись, просто відкрию з телефону чат. А як загалом цей, як загалом мікро? Нормально чути? Бо я, типу, чесно кажучи, думаю, чи замовляти мікро, чи можна збитись. Бо камеру я вже замовив. Ніби непогана вебка. 3, 6, 3... 4 косарів за це коштує. Hey, what can I do? Має бути норм, мені у відгуків прям You're так. back! Oh, thank you, thank you. If I look away, I don't know what this thing will do. You have to get me out of here. The door can only be opened by the Panopticon supervisor. That's Langston, if he's still around. Langston. Yeah, I know him. I'll go ask him how to get you out. Please hurry. My eyes, they can't. Hey, calm down. Just focus. What's your name? Focus, right. My name's Philip, and I think I can hold on for a bit. It's just my eyes. My eyes hurt so much. Just hang on, Philip. А це взагалі чути поки норм. Хоча іноді рофли бувають. Рофли в стилі... Що, задалеко? Чи рофли типу... ROFLI! Другий варіант, я маю на увазі. А, поняв. Ну, можливо, да. Типу я теж через це думав якраз. Бо я, типу, там стрім деколи дивився, там буває, коли я просто хочу десь крикнути вголос з якогось моменту, то там прям нормальний прокаст летить в мікро. Можна на імбалансі ще. Коротше. Це все прикольно з вами. There's someone named Philip up in the cell. He's watching a refrigerator and very rapidly losing it. Philip? Oh shit, I forgot about fridge duty. He's been in there for over a day, I totally forgot. You forgot about him? There's a lot going on. The hiss, the Benikoff TV. Considering the number of things I'm juggling, ma'am, I think it's... Listen, it's fine. We just need to get him out of there. He said you'd be able to open the cell door? Yeah, I can unlock it on my terminal. There. Done. Door open. But Philip can't just leave. The fridge is behaving erratically. Ocular contact is the only thing that seems to placate it. If we don't have someone in there watching it 24/7,
People will die. I'll figure something out. I'm pretty good with these things. Being pretty good with altered items isn't standard bureau procedure, ma'am. He doesn't know us very well. Ну. Do you like working at the FBC? Sure. I mean, yeah, the drama's a bit much, but I get better benefits here than I would over at the Postal Service. I checked. Better healthcare. That's not to say I don't like my job, ma'am. Been here over 15 years. No one knows the Panopticon collection better than me. I'm, close to them, in a way. I can't tell if that's creepy or normal here. How do you keep the altered items under control? It depends on the item. Each one has different needs. Ritualistic touches go a long way. Singing to them. Did he say Flipping the singing? lights 3 times, that sort of thing. It's not superstition if it works. What's the difference between objects of power and altered items? Think of them like storms. Objects of power are like tropical cyclones or hurricanes for the uneducated. They're big, rare, and scary. Of course, directors can just bind the OOP and become the eye of the storm. Altered items are more like weird thunderstorms. Some may rain frogs, some may rain corn, but they all rain something. And how does the hiss factor into all that? It's changing them, making them aggressive. Now they're all raining, I don't know, knives. Knife rain. Nice metaphor. Did you work closely with Trench? Oh, he spent most of his time with Darling and all them. The inner circle. Not that I care. Trench certainly had his favorites. He did stop in occasionally to scowl and smoke. Did you know the Bureau has a no-smoking policy? It does. Just not for Trench. Still, he is the one who put aside funding for the Panopticon. The man did have vision. How did you get this job? Started as a junior agent because my uncle knew a guy. From there I got put on a desk until an accident left the containment sector severely understaffed. At which point I got bumped up to management. Put in a steady 8 hours a day for another 10 years and voila, supervisor. I just picked up a gun. Or a gun picked me. Це хороша лінія, да. Просто I'll see підняла you later, ствол. Langston. I'll be here, like always. Типа, як почалась ця гра? Типу, там якийсь нереальний сюжет, щось таке. Не те, що нереальний. Події, типа, чоловіка просто ствол підняла, пішла і сказала, коротше, ладно, не буду розганяти з націлення, але вона досі це виносить. Так, може задешити знов ти просто? Давно остров бліків не падав. А, або коли кашель, ну окей. Розумію, а я так часто кашляю, це чи я так... Ba-bam. Hello? Jesse? I'm back. I'm coming in. Thank you. Oh, thank you, thank you. Jesse? The fridge is doing something! Philip? If I look away, it hurts me.
sounds like the board, but I can't understand it. Fuck? Вот. Бля! Бля, ти що? Прикалуєшся? Де я вообще, блин? Блядь, ну це пиздец. Тяжко. Відкидати у відповідь ці штуки. Я не впевнений, що... Звучить як хороша порада. Щось мені здається, що я десь з третього разу зможу це зробити. Jesse? Jesse? The fridge is doing something! Philip? If I look away, it hurts me. This sounds like the board, but I can't understand it. The fuck? А тут треба просто доджити. Треба, що нам ближче підлетіло. Бля.
Я зістрибну, я не дивився, де я стою. Керін, я вже майже завалив. Чо так тяжко? Я ж казав, що десь третє. Бо я рагуль. Тупо дефолт. Тупо дефолт. Блять. Так, окей. Моя попитка номер 3. Жалко челіка, я по факту цей квест взяв тільки заради челіка. Челік здох. Але якщо я його привласню собі, от чи не підкорю собі, то це що я, значить, буду... Бо в мене будуть лазери. Очей. Значить такі пульки зможу пускати. Hello? Jesse? Jesse? The fridge is doing something! Philip? Oh god. If I look away. Ну ладно, не знаю, але там кров на підлозі. Таке враження, бо вона його просто ніби кліпнув. Так, я знаю, в принципі, на землі доволі зручно. This sounds like the board, but I can't understand it. Fuck? Так, тепер треба дощ. Тепер треба ці штуки. Так. Я не розумію, там що, дирки є чи що? Я ніби був по центрі. Я ніби був по центру. Хіба я не болік, що по центру? Серйозно, може там якісь дирки? А там може дирки є від того, що він б'є. Я ідіот. Ну ладно, мій предікшн ще до 3 раз. До речі, я оце думаю, може мені, коли він цей, може мені просто злітати, коли він б'є? Я точно. Просто варто злітати, я там точно не впаду. Задешусь. Ну коротше, треба зараз буде дешитись і дивитися, що під ногами. Бо я думав, що насправді попередній раз, що я просто до кінця, до краю добіг. Виявляється, що ні. Щось ця фріч дюті затягнулась нормально так. Чи я впевнений, що на квесті, там де мені треба кінців цього типа помогти знайти, то вже їх всіх. Ага. Ну, да, бачиш? Там чисто кров. Можливо, все-таки він помер. Моя попитка номер 5. This sounds like the board, but I can't understand it. The fuck?
Так, окей. Там дирка. Black Pyramid here. Це було насправді складно. The fridge seems fixed. Did fighting that thing off change something? Челик. Похилюсь чисто. До речі. 7К. А стоп, 7К. Мені треба. Блін, от зараз я поняв. Сорі. Так. Mod Rare. Mod Prime. Health recovery per pickup element. Damage against enemy armor. Плюс 97. Це непогано. Extract random personal mod. Launch energy cost. Evade energy cost. Launch energy cost. Ammo cost while levitating. Непогано. Так, а ну ми випуснемо ці. Тут можна було взяти 4-й. Evade Energy Cost. Я думаю, що можна було навіть взяти цей, напевно. Це насправді доволі непогано, якщо так подумати. Типу, пікап елемент, я так розумію, що це синя штучка. Типу, синя штучка, де цей. Типу, ці сині хпшечки, які з них падають. На пірс можна було б поставити не цей просто на демедж, а ось цей. Це виглядає прям супер імба. Ладно, це про... Ладно, це надто тяжко. Чесно кажучи, мені здається, більше не буду слухати.
Federal Bureau of Control employee report. Incident in question occurred on and was brought to HR department attention by the internal security personnel who intervened. According to reports supported by security camera footage, Agent Filso entered the staff kitchen with the intention of consuming his private meal, but discovered the refrigerator had eaten his meal. Щось таке. Agent Filson began to kick the bureau-owned appliance as he expressed his frustration in a loud and profane manner. The behavior caused multiple staff members present to become alarmed. Security was alerted soon after. Filson complied with security's command to desist. To desist. Що таке desist? Напевно, перше раз чую це слово. Desist. Припинити. Окей. А ти часто пірсом саме хедшоти їбашиш? В принципі, ні, але можна цілитись. Типу, думаєш, що краще хедшот поміняти на цей? На звичайний плюс 26 демеджу? Так, коротше, тут ми чекнули. Ну, звучить, типу, доволі reasonable. Ну да, типу, більше, особливо якщо багато челів, то напевно ні. Цікаво, чи зможу я, наприклад, якщо я левітейтер. Ладно. Не така вже це імба. Хоча з двох майже 3 постріли. Майже, але пофіг. Damage against enemy armor. Ладно, тоді, напевно, тут поставлю. Це не то. Тоді, напевно, просто поставлю damage while on health, while aiming. Плюс 25, damage плюс 26. Та, напевно, так поставлю. Звучить ніби це супер лютий ван. Особливо проти... Особливо проти челіків, типу як босів. Ні, насправді ігнорить, але я так розумію, що він типу підігнорить армор в описі, мається на увазі, що він типу дуже люто його пробиває, бо тому що, ну, ти ж бачив, типу, як до цього бафу на демедж, типу, як лишалося ще цей, як лишалося ще, наприклад, трошки армору. Where's Philip? Philip's gone. Something happened before I could get him out. Poor Philip. He never did like fridge duty. But if you're here, then who's watching the fridge? The fridge is fine now. I took care of it. You don't just take care of altered items. What did you do? I touched it and wound up in the astral plane. This thing was in there. It was huge, had one big eye. Wasn't friendly. We've been getting reports from the astronauts lately about something fitting that description. The astral plane is usually connected to our world through objects of power, not altered items. If this thing is linking itself to altered items, then it's clearly powerful. This may happen again. Do you think that thing is what got Philip? Must have been. The Panopticon is a dangerous place. The agents all know the risks. But, since you're some sort of altered item whisperer, I've got a list of others for you to corral. The Hiss are causing containment breaches left, right, and center. Here, start with these. I'll
see if there are any others missing while you're gone. My life just got a whole lot easier. Тяжко насправді. I'll Типу, see you я later, щось думаю, Lancer. якщо зараз I'll be here. зараз проходити ці місії по 5 разів кожну, бо буду здихати як дебіл. Може бути тяжко. Cleanse and contain the Japanese paper lantern, traffic light, hand chair, moving letters. Стоп, moving letters я ж почистив. Це ж по факту якраз те, що мені дає можливість дешитись. Чи ні? Like always. Що, ми проходимо сторонні сайт-квести чи йдемо за основною місією? Як ти кажеш? Як мені грається, я оце думаю. Good defense. Блін, чесно, хотілося б цю штуку, капець. Бо, типу, якщо це баф на деф. Три штуки. А, вот вона, Energy. Що Energy Recovery типа відновлюється, коли тримаєш об'єкт в руці. Це насправді імба. Але 8. 1, 2, 2. Лол. Ладно. Ну, можеш попробувати дійти до того. Мені доволі подобається, чесно кажучи, ця штука. А, в мене один. З лаунчем. Спасає у багатьох ситуаціях. Окей, Пірс. Можна знову апнути. Окей. Це я пам'ятаю, що тут. Але як туди попасти? Можливо, якось звідси можна попасти. Я не розумію, чому Black Rock Quarry вона ж з лівої йде. Чекай, вона ж з лівої йде, це про що? Типу енергію на максимум вкачати треба. А що ти маєш на увазі під вона ж з лівої йде? Ну да, makes sense. Типу, щоб максимальну ефективність досягти. Типа і дамаг, і різні білки для цього. Лаунчу і енергії. Для самого лаунчу. Блін, щось я...
А, серйозно? Я ж не помітив. Ну да. Тут, в принципі, нічого не помінялось. Заодно гляну. А зліва. А, типу, що можна тако піти через енергію, да? А, поняв, це енергію. Бля, я то думаю, чого так. А це просто, що я можу кидати об'єкти різної величини. Гача. Я щось не помічав. Це так само, як я тут не помітив цю штуку. Перший раз. Окей. Так, окей, тоді беремо місію. Цю ми не можемо ще проходити. Investigate the X-Ray Light Box Object of Pub. Але це теж філд тренер. Коротше, це в тому самому місці поїдемо. Research, Hypnosis Lab. Ну, в мене, в принципі, є доступ вже всюди. Тому, по ідеї, я міг би туди попасти. До сюди. Насправді, типу, можна було... О, до речі, бот написав. Найс. Насправді, можна було б почекати ще... багато штук, які були закриті, коли в мене був менший рівень. Ой, оце я прям пам'ятаю. Цей челік вроді закритий. Там. Це мозок? Господи. I see it. Another object of power? They're just standing there, mesmerized by it.
центрі якось чел, який зможе це відкрити. Але я дивлюсь так по цим хлопцям, що їм явно не до того. Якась підказка, ні? Десь. Чесно. Мені здається, що це явно щось, що я можу сам відкрити. О, це нічого. Що завжди. Здається, тут взагалі нікого не буде. Десь червоний комп'ютер, вроді цей. А, просто червоний. Ну, має бути підказка якась є. Ладно. Ай. Go to Transit Corridor North. Можливо, я все-таки попробую хоча б одну місію пройти, не обісравшись. Ой, ні, це щось капець далеко. А мені все одно сюди треба йти. Ладно. Тоді підемо по основній. Це так... Я ніби так ні разу не пройшов оці місії на час, правда? Чи один раз прийшов? Я вроді один раз прийшов. Але здається, що 5 чи 6 разів просто руїну. Далеко.
Я, напевно, все-таки візьму основний квест. Чи брати цей? Ладно, ну це візьму. Все. To find new prime candidates. The Bureau needs a director. Our future. Алкаш. P7. Чарик капец живучий на носильчик. Цей челик. А я щось не розумію. А є інфа, як я його маю вбити, якщо не ділиться? Тяжко. Це було прям супер довго. Це мені треба. I wish things had gone differently in ordinary for us. But wishing won't change things. Ordinary. Finding the All right, I won't take up too much of your... Ordinary. So much coming together in this one case. A new object of power, something we have not seen before. I mean, coming from me, that's saying something. And the boy, Dylan Faden, prime candidate 6. And the sister as well. Once we catch up with her, but the boy had so much potential. We're talking Northmore level readings here. And I don't want to invoke his name, but it's
completely different circumstances here. It's remarkable. There was an incident. Yes. We lost a valuable member of our team, yes. Excessive force. Dylan has so much. But he's just a kid. Like, I'll take the blame. He needs some slack. I mean, boys will be boys. He's exceptional and under a lot of stress. Roberts got killed. It's an unfortunate accident, that's all. Marshall needs to realize this. We will make this work. We'll make this work. Тяжко. Boys always be boys. Check. You're showing me this. I can do anything. Can you see where I am? Why don't you help me to get the fuck out of here? You always show me things I can do anything about. Stop showing me her. I don't care anymore, and I don't care about you. You both let me here. Shut fuck off, you bitch. I will dig out my own brains if it means getting rid of you. I don't want you here. Get the fucking message. Subject repeated the phrase fuck off numerous times before being sedated at 1753. Поняв, я так поняв, що це він говорив з цією, з Поляріс. After North Moore stepped down, I doubled every effort to find new prime candidates. There was no one. No one but me. That wasn't good enough. I pushed hard. I never wanted the Bureau to end up in that situation again. The Bureau needs a director. Always. When my time reaches an end, I want more options on the table. P1 through P5 were all false leads, dead ends, and disappointments. Then P6, Dylan Faden. He fell into our arms. No parents, they're gone, casualties of an AWE. The boy has exceptional talent. The oldest house will be his home. We'll build him from the ground up. He'll be trained and taken care of. Darling can be in charge of this project. I can't. I'll stay away. I will not fail the boy like I failed my own family, my daughter and my wife. We weren't careful enough back then. Something came home with me. I took work home. My Susanna got sick. When I realized my mistake, I wanted to bring her here for Darling to do what he could. Kate flat out refused. Civilian doctors treated our daughter, but they didn't have a clue. She died. Kate left me. Same old story. That was a long time ago. The Bureau is all I have now. And the prime candidates are our future. There are two, P6 and P7. We're spoiled for choice. Я так розумію, що ця човіха це є P7. Projector will. So much coming together in this one case. A new object of power, something we have not seen before. Типу те, що казав P6, Victim Autopsy. Agent killed during involving codename P6. Blunt force injuries of the head and neck, extensive trauma of the abdominal region, serrations and contusions of the upper and lower torso. Короче. Dislocation of left and right knee.
elbow. Короче, нормально похерачило. Conclusion after examination was determined that the cause of death was internal bleeding that occurred when the... Короче. The boy. Dylan Faden. Prime candidate 6. He has so much. Як там? P7? Is this what Dylan wanted me to see? It doesn't matter. We need to find that projector. Вона, ні? О, да, вона. Плюс мораль. Де мої чесноту чекати? Це мав бути шмотки ще. All the times I felt paranoid, I was right. The Bureau could have given me the answers, but they just stood by and watched me. Bitch. Джессі Фейден, Moment Tracking. Лол. Непогано вона за день. Раз, два, три, 4, 5 міст. А за 2 дні 6, 7, 8. Лол. Cause for concern? We used to play there all the time. Me and Dylan. And other kids as well. We loved it. This time, I remember, was different. We found a way in, deeper into it, like it had shifted. We went inside, and that's where we found the slide projector. A dump is a place for lost things. Things that have been thrown away. Did you ever feel that way when you were growing up, Jesse? What? No. Yes, but that has nothing to do with... Was there a slide projector at your home when you were small? No. Those were before your time, I suppose. But your family did look at photos together, maybe? In one form or the other? Maybe. When was this? Can you remember? At parties? Barbecues? How did it make you feel? Did your parents ever show pictures that embarrassed you? Was alcohol ever involved at these parties? Did your parents drink? Did that make you uncomfortable? No. That's just stupid. Come on. That has nothing to do with this. Nothing. The slide projector, let me ask you this. As a child, did you ever fantasize about worlds inside pictures? Inside a painting? You know, stepping into a painting, into a hidden world, escaping and finding adventure there, away from your parents. I don't think so. I don't remember. Maybe. I don't know. То, получається, вона тут була. Це ж з нею розмовляли. Джессі терапія. А, це терапія. Понял. Я думав, що це щеліками звідси. Окей. Я думаю, enough.
Так, можна... У мене ще є 6 хвилин. They studied what happened in Ordinary here. Блін. That's the place to start looking. Тяжко. Казав Джекі, поганий день. Воркчат. Dead Dog. Нормально. Жовтий тут має бути щось доводу. Pierce, Payment, Fire Boost. Можна? Можна. Тільки от куди мені далі йти? Сюди. На Ліфтецький. Транзит коридор. Господи, блядь, сука. Dylan and both prime candidates. Experiments. Возьми реакція мангуста. Я відчуття, що я не встигаю. На домах то непоганий. Ау. NYC subway. Жорстко. We're going back home. Of course we are. It started there and it's never gone away. Скільки часу лишилось? Хвилину. Ладно, я напевно не встигну. Зб'юсь. Dead Dog похер.
Тоже все одно. Так, я бачу двері. Туди. Досвід підказує мені. До речі! А я ж то літати тепер вмію. Мені, в принципі, я тепер можу ізі ходити там. Find the ordinary AWE area. Це куди нам? Сюди треба. Це челік насправді. Точно. Точно. Забув. There's gotta be a way to rotate these tracks. Maybe there's a control panel nearby. Серйозно. There's gotta be a way to rotate these tracks. Maybe there's a control panel nearby. Maybe. Але да. Won't rotate. Something's blocking it. Очевидно. Charge Velocity Boost. Це що таке? То charge. Блін, то що в мене лоу? Я лоу? Це погано. Це дуже погано.
А зараз якщо здохну, то буде тільт. Так, ще раз. Я підлітаю, просто нажимаю. Да. Блін, тут ще так мало місця. Тяжко. Блін, от з мінусів то ж ця штука невидима. Майже фуловий. Майже. Дивіться, ця штука тупо... тупо топ-1 по складності. Челік поки що. Опа. Стає добрі кубики. Що таке? А, це цей літак. AWE. Походу як. Цікаво, це все мені щось дасть чи ні? Кахозбуст. Ну, раз є, два є. А мені треба.
Я думаю, що я, напевно... Search for the slide projector object of power. Ладно, напевно, цю місію допроходжу і можна вирубати на сьогодні. Поганий день. Дуже поганий день. Фу. Listening to America Overnight, celebrating 29 years, shining a light in the shadows. There is a curious correlation with... Так, стоп, це 091. There is a curious correlation with the yet unknowable forces intruding upon our world, in the form of altered world events. These forces gravitate toward archetypal objects, a gun, a television, a supposedly haunted house. So clearly humanity affects this process. Our collective unconscious is a map of sorts. We hold the key, but we don't know how to use it. We create these archetypes through everyday life, popular culture, urban legends, but we are observing and influencing a complicated system in action. We can change the likelihood of something being a receptacle for these forces just by thinking about it. But we haven't found a method to control the outcome. And yet, there's something unique in us, in our dreams, in the conceptual reality with power with our minds. What's the cause and what's the effect? Are we the starting point or just a necessary evil in this? A byproduct, a reflection, a projection? We'll struggle to find the answers to these hard questions, or die trying. NWE з'явився в місті Ordinary caused by object of power. Discover the local children at the dump. Окей. Коротше, це про цих двох. Event response. Siblings Dylan Faden
Jesse Faden were playing at the local dump when they found a discarded slide projector. A team led by Director Trench and Dr. Darling arrived at the site on September 14. The AWE had ended, but the team found the Faden children, who led them to the slide projector and the slides, which had been burned with the exception of one. Jesse escaped when agents attempted to detain the pair. In total, 17 surviving individuals were found in the town. All of them were brought in for questioning and tests. Поняв. Тут ще сказано, що, коротше, що всі дорослі зникли з міста після того, як вони пару слайдів прогнали. Stage 4, witness testimonies. Jesse and me followed the dung monkeys to the cave. There was a lot of them. More of the kids from town had joined up. It was really scary. Jesse grabbed and we ran as fast as we could. They chased us. I fell and hurt my knee. Jesse tried to help me, but the dung monkeys were coming. They were just about to get us. But then Nail showed up. Nail looked like a dog, like a melted dog, but I knew it was him. Nail said a lot of times he didn't like being a boy because Tom just beat him up. I think he liked being a dog. Whoa. The projector wouldn't turn off, so we changed the slide to the hand. I heard her immediately. She promised to help. Jesse said we should call her Polaris, is because she was doing stars at school. Extrapolated information. Additional slide. Designation hand is verified and in Bureau possession. In existence of supernatural entity. Designation dog nail. Ладно. The yet unknowable forces intruding upon our world in the form of altered world events. These forces gravitate toward archetypal objects. Я майже вже прийшов. So, Ordinary. It's a town, and it wasn't an industrial accident. I mean, that's what they say. Майже там. these archetypes through everyday life. Stage 2. After what happened at school to Mr. Chester, we started spying on Tom and saw where they took the projector. Tom and his troglodyte were using the Sled Hill Cave as their headquarters. That's where the projector was. They'd been using the temple slide, we call it that, but really it was a broken concrete thing, like a warehouse or bomb shelter or something very dark. The Not Mother lived there with her baby's children, I don't know. She was feeding Tom and the others her milk. They were changing into little monsters. We call them dung monkeys. Oh. The Not Mother lived there with her baby's children, I don't know. She was feeding Tom and the others her milk. They were changing into little monsters. We call them dung monkeys. Confirm existence of additional slide. Designation temple. Confirm existence of supernatural entity. Designation Not Mother. Просто. Hang in there. America overnight. We'll be right back. Stage 1B. It's the second slide we called the meadow, but it was really just an empty lot with a bunch of weeds. There was a shack and a phone line. It smelled like flowers there. It was powerful, intoxicating. We had crazy dreams there.
must have been because of the smell. I didn't like it. Didn't like losing control. In dreams, everything was melting, and then when we'd come out, everything had melted around the projector. Neil was really into it. We found out he'd been coming there more and more on his soul. Then Tom beat the secret out of Neil and found the projector. He and his goons took it. We thought Neil had got lost inside the meadow when Tom changed the slide. But that's not what happened. О, Господи. Unconfirmed existence of additional slide. Designation meadow. Жестко. Let's see what they have on ordinary. It's all here. Our home, our school, the woods, the dump. Воу. Я щось пропустив? Ніби ні. Slide projector in the dump outside town. Що це було? Мені здається, прям якась... Ладно, не знаю. Did they recreate that too? Is that where they keep it? You mentioned a poem last time we talked. By Thomas Zane? Yes. Алло. Beyond the shadow you settle for. Коротше, хто шарить, то Томас Зейн. Це чел з Алана Вейка. Поема. Типа чувак, ну, точніше, Томас Зейн вроді був в Алана Вейк. В Алан Вейк це, походу, якраз цей зв'язок між світами. There's a miracle illuminated. I looked the poem up. Only I couldn't find any poet by that name. I did find a European filmmaker who moved here in the 60s, named Thomas Zane. What? I don't... No matter. It suits you very well. The poem. How you see things. Maybe you wrote it yourself? I didn't. No matter. You've said a few times that you feel like there's a piece of you missing. Can we talk about that? Okay. Yeah, it's this... I feel an emptiness, a yearning for something that I think I lost. It's natural for you to feel that way. Your brother and your parents are dead. No! No! Dylan's not dead. And that's not even it. You're referring to the imaginary friend from your childhood?
Polaris. She's come back. After a long time, she's calling me. In a dream I saw, she showed me things. Jesse, it felt more real than anything. As real as what happened in Ordinary. The industrial accident in your hometown that you believe Polaris caused. No, it wasn't an accident. There was no industrial accident, and Polaris didn't cause it. She saved me and Dylan. Jesse. No! It was a cover-up. The government knows about it. There were agents there. Agents from... I don't know exactly, but they took Dylan. I'll find them. I won't stop looking. Polaris wants me to go to New York. There's a building there. I have to leave soon. I have to be there at a very specific time. Something hugely important is going to happen. Jesse, you know we can't let you go until you're well. And that begins by understanding what's real and what's imagined. Коротше. Ясно. Ну, якщо Тома Зейн, це тіпчик, типу, з Алана Вейка. Типу, не буду спойлерити для тих, хто не грав Алана Вейка, але він, типу, ну, по факту він одна з найважливіших фігур загалом у всесвіті Алана Вейка. Це щось не то. Це ми в курсі. Так, yes, who just had to inspect an inbound delivery of like 110 little boxes. Me, that's who, and you know what was inside each one. A single human tooth. Fucking gross. Detailed serology based on interviews conducted with Dylan Faden and the obtained therapy session of Jesse Faden, as well as circumstantial evidence found at the ordinary site. Note that accounts provided by all three sources contains conflicting data. Examples, claims, Dylan Faden claims there were 8 slides for the projector. Jesse mentioned 9 slides. The Bureau found 1 intact slide and the burned remains of 6 other. Unfortunately, these slides are too badly damaged to be used in the projector. Jesse Faden is believed to be individual responsible for burning the slides. Notes: Dr. Darling has ordered that the entirety of the ordinary town dump be brought to the Bureau for examination analysis with the hopes of finding additional slides or other altered materials. Due to the limited space in the investigation sector, this AWE will be investigated in the containment sector. Понял. Воу. Це, до речі, непогано. Це буст на цей. Я, напевно, вже буду відключатись. Напевно, даю вже на ютубчику. Да, окей, я все одно ще довго буду. А добраніч. Розумію, що вже пізно. Я просто лягаю спати. Хер зна коли. Так що в мене є ще час. Добраніч. Гарного завтра дня. Moved the whole landfill here in the middle of New York, and nobody saw a thing. Pretty unbelievable. Numbsization. Так, by order of Dr. Darling, all work in the ordinary dump is to stop effective immediately. Resources will be allocated to the department. Details will be forthcoming. This area will be sealed at the end of the month. Please remove all personal effects before that time. Any photographic slides, the type used in slide projectors found in the area, should be delivered to Dr. Darling immediately. Unbelievable. This really is unbelievable.
Тяжко. Ладно, я думаю, що, в принципі, на сьогодні вистачить. Запис іде вже скільки? 3 години 11 хвилин. Там не так довго залишилось, по ідеї. Типу, ще трішки. Тому я, напевно, розіб'ю на 2 частини, я все одно не пройду сьогодні. Тому, напевно, все. Тим, хто дивиться з ютубчика. Дякую за те, що дивились. Дякую за те, що відкрили, подивилися, якщо додивились до цього моменту. Залишайте комент. Якийсь рандомний герой з доти. Або ваша улюблена гра. Залиште такий коментар. Просто цікаво, хто додивиться. І, в принципі, там. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на ютубчик. Приходьте на стріми втикати. В Телеграмі, до речі, є. Я, в принципі, там всі апдейти даю по стрімам. І, відповідно, туди пишу про те, що я буду стрімити. Там скоро будуть опитування по новій грі, коли ми доприйдемо контрол. Можливо, буде RDR 2, можливо, Кіберпанк, можливо, буде Hogwarts Legacy, бо я його вже трохи стартанув, але подивимося. Ну, за Hogwarts Legacy, напевно. Alan Wake 2, можливо, буде. Бо я його думав пограти. Типу, одна з причин, чого я вирішив пограти контрол, бо недавно прийшов Alan Wake Remastered, і хочеться другий пограти. Тому там. Дуже дякую за перегляд. Добраніч. Пополіть.